Сили оборони України мали успіх південно-східніше села Роботине Запорізької області. Ворог намагався повернути втрачені положення східніше населеного пункту, втім безуспішно, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, нині там триває планова бойова робота. Також наші захисники просунулися південніше Малої Токмачки. На запорізькому напрямку російська армія в обороні, написала Ганна Маляр.